Тому що Рада не має жодних повноважень з даного питання. Для того, щоб запровадити візовий режим з Росією, навіть президент не потрібен. Це має бути постанова Кабінету міністрів України. І цинізм полягає в тому, що уряд Яценюка в січні цього року обговорював це питання, обговорював дану міжнародову угоду, вніс маленьку правку, вийняв внутрішні паспорта серед списку документів, які потрібні для того, щоб перетнути кордон з Російською Федерацією, але нічого не зробив для того, щоб ввести візовий режим з Російською Федерацією. Тобто це чистий цинічний піар. Якщо потрібно припинити рух по кордон між Україною і Росією через кордон, не потрібно навіть відняти візовий режим. Для цього потрібно просте рішення Кабінету міністрів, яким повністю блокується з міркування національної безпеки перетин кордону. Все, крапка. Це можна зробити за півгодини, якщо є для цього політична воля. Але що дійсно мала зробити Верховна Рада? У нас було просто вигідніше стіну возводити, розумієте? От що мала зробити Верховна Рада? В неї є прямі повноваження, обговорення, визначення засад зовнішньої політики. У нас немає мети. Ми не знаємо, що ми будемо робити з Росією. У нас немає обговорення ні в суспільстві, ні в парламенті, яке майбутнє нашої країни і у відносинах з Росією, з якою у нас війна, і у відносинах з Європою, де в нас угода про асоціацію, яка не має перспективи членства. Тобто, яке майбутнє нашої країни? Ми перше маємо дати відповідь на це питання і тільки потім говорити, що ми робимо з Росією, чи вводимо візовий режим, чи навпаки шукаємо шляхи примирення і так далі. Це завдання Верховної Ради. Оце треба говорити, а це не популярна тема. Тому обирається така гадяча.